Привіт, друзі! Хочу показати стильне, практичне флісове худі для дитини від бренду Ancient'a. З надзвичайно крутим ось таким леопардовим принтом. Маємо дуже класний капюшончик з об'ємними елементами, круто виглядає. Ось такий приємний, м'ягесенький фліс. Усі краї виробу з еластичними манжетиками, накладні кишеньки спереду. Ось так виглядає ззаду і комфортно розчіпається на замок. Всередині тут маємо фліс, а капюшончик з трикотажною підкладочкою. Дуже класне худі, можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua.